парад ретроавтомобілів у Вінниці. Наше місто – одна з зупинок запорожців, які візьмуть участь в зимовому раллі в Монте-Карло. Через карантин цьогорічний заїзд скасували, але збільшили можливу кількість учасників з України у 2022 році. На минулий рік було лише два автомобілі, на цей рік можна вже 4 автомобілі, тому буде відбір ще 2 автомобілів. Тож уже в січні 4 українські екіпажі попрямують на ретро-перегони. До того ж, автомобілісти готують іноземцям сюрприз. Зараз ми готуємо фішку. Ми готуємо жінський екіпаж на жовтенькому Запорожці 965. Я думаю, що ми реально зробимо все, щоб наші дівчатки відволікали суперників, а ми в це час побіділи. Після Вінниці ретроавтівки рушать на захід. У кожному місті, де вони зупиняються, охочі залишають на даху автівок свої побажання. Історичний автограф залишили і вінничани. У Вінниці вшосте проведуть традиційний фестиваль польової кухні. На площі перед водограєм у Центральному парку гастрономічними витребеньками вінничан та гостей міста пригощатимуть правоохоронці, рятувальники, волонтери та громадські організації. Окрему локацію розгорнуть зі зброєю та військовою технікою. Просто небо демонструватимуть і фото з передової. Фестиваль присвячений пам'яті вінничанина, атовця та добровольця Тараса Сича, який був кухарем у батальйоні Київська Русь. У 2015-му 48-річний чоловік загинув у Дебальцевому, коли снаряд розніс кухарський намет. Буде десь близько більше 20 локацій, це десь 6 польових кухонь і плюс багато людей, які просто організації, які просто будуть щось готувати на відкритому вогні. Крім того, нас підтримують і знакові люди, тобто приїде готувати відомий журналіст Костя Грубич. Щоб скуштувати страви польової кухні, потрібно придбати фестивальну тарілку. Її вартість – 100 гривень. І неважливо, що покладеш до неї – шашлик чи пиріжок. Усі виручені гроші підуть на потреби українських захисників. Зараз у нас є декілька запитів – це і система відеоспостереження, і медичні рюкзаки. А вже після того, як будемо розуміти, яку суму зібрали, будемо орієнтуватися, що купимо, і обов'язково про це скажемо. Ініціативна вінницька молодь проведе 3 дні у військово-патріотичному таборі в Стрижавці. Сформовано 20 команд, по 5 учасників у кожній. Це школярі та студенти навчальних закладів міста, в тому числі і приєднаних територій. Програма перебування насичена. Ранковий підйом, активні розваги, інтелектуальні ігри та розмови біля багаття. Традиційно захід відбувається за сприяння міського голови Сергія Моргунова. Організацією займається відділ молодіжної політики міськради, молодіжна рада та центр підліткових клубів «Вінсмарт». Тож усі 3 дні вони проведуть поруч із молоддю. У нас там будуть проводитись турніри з футболу, з волейболу, буде проходити турнір також з пейнтболу, буде проводитись тренінг з домедичної допомоги і, звичайно, так як це військово-патріотичний табір, в нас буде смуга перешкод. Ну і також ввечері буде такий мозковий штурм на тему «Історія України».